Доброго ранку, дорогі вінничани! Поговоримо з вами сьогодні про те, які емоції і поведінка є адекватними на даному етапі війни. Спочатку у нас усіх був шок. Тепер же ми якось наче звикли до тривалої війни. Але дуже часто лунають питання, чи я нормально реагую, чи я адекватно реагую, що зі мною, чи все нормально. Тому давайте про це поговоримо. Будь-які наші емоції є нормальними, тому що це індикатор того, чи задовільняються внутрішні, важливі для нас потреби, чи не задовільняються. Тому зараз, коли ми бачимо якісь сумні новини, дійсно ми можемо поринути в безсилля, в сум, в гнів, в лють. Якщо проживаємо звичайне життя, там працюємо, спілкуємося з близькими, можемо відчувати радість, можемо відчувати задоволення, цікавість до чогось. На що варто звернути увагу? На те, чи немає застрягання на якійсь одній емоції. Так що, до прикладу, вам злитися легко, а от порадіти чомусь або посумувати важко. На це важливо звернути увагу. Також, чи немає заморожуваності, ніби ви нічого не відчуваєте, ніби життя проходить повз вас і ви просто сторонній спостерігач. Це також дуже важливо себе виводити з цього стану. Виводити через щось позитивне, через позитивні емоції і через відчуття в тілі. А також, якщо ваші емоції занадто бурхливі, якщо ви дуже швидко реагуєте, якщо ви імпульсивні, агресивні або занадто тривожні, на це теж важливо звернути увагу і дати собі можливість якийсь певний час посумувати, поплакати, позлитися, побити подушку, покричати. Але важливо зрозуміти, що ми, хоч ми маємо право на будь-які емоції, ми не маємо права на будь-яку поведінку. Якщо у вас занадто злості, не направляйте її на близьких, направляйте на спорт, прогулянки, на якусь роботу в городі, на якусь фізичну працю, на те, щоб подумати, як ви можете допомогти, можливо, на якісь нові свої досягнення. Злість нам важлива, як здорова частина, але якщо її забагато, то вона починає руйнувати наше життя. Якщо ви дуже багато суму, ви відчуваєте безсилля, робіть щось руками, ростіть якісь рослини, тому що вони дають нам надію на якесь майбутнє. Праця руками, творчість, спорт, прогулянки на свіжому повітрі, достатній міцний сон – все це допоможе вашим емоціям проявлятися в нормальній, в адекватній формі і відчувати себе краще.